офіційно звертаюся до пана Риби. Дайте нам офіційну інформацію, скільки станом на березень 2014 року в Україні було військових пенсіонерів, не інвалідів першої та другої групи, віком до 48 років. Перше. Друге. Я звертаюся до Міністерства оборони. Скільки, починаючи з березня 2014 року, Збройні сили України поновили на посадах військових пенсіонерів. Оце дві цифри для мене, наприклад, будуть дуже важливі для розуміння, як ми далі рухаємося. І третє питання. Ми всі з вами розуміємо, що військовий пенсіонер віком до 50 років, який не мав ніякого відношення до захисту України, і військовий пенсіонер віком до 50 років, який сидів під тим же Маріуполем, як от той же Павловський рік, понімаєш? Що це різні військові пенсіонери. Різні. І це я озвучив пані Реві. І це підтримали всі військові. Оці три базові моменти, я думаю, що якщо ми їх врахуємо, якщо деталі погодимо з Фінслужби, Міноборони, МВС, я думаю, що в нас хватить політичної мужності і відповідальності взяти на себе відповідальність, проголосувати цей закон.